Михайлівна Бедренко народилася у 1928 році. Голодомор пережила в селі Кожанка Фастівського району на Київщині. Через 85 років зі щирою усмішкою на обличчі 90-річна Лілія Михайлівна зустрічає гостей з порога затишного будинку. Як справжня українська господиня, показує своє подвір'я, де все зроблене її та чоловіка руками. Усадьба. А хату робили вдвох з дідом. Відрою сокира одна. Тоді не було ж інструменту. Попри свій поважний вік, бабуся працює на городі, веде домашнє господарство. Її двір повен різноманітної живності. Ось у мене пітушок. Це хазяїн у дворі. Як чоловік, як людина. Курею за собою водить, або стане посеред двору і співає. Така хороша кролечка така. Ось яка красавиця. О. Сьогодні Лілія Михайлівна веде активний спосіб життя. З її обличчя не сходить усмішка. Вона радіє приїзду онуків та правнуків, які є частими гостями у будинку. Однак на обличчя миттєво падає тінь, коли вона згадує страшну трагедію – Голодомор 1932-1933 років. Тоді у її родини відібрали все, що вони мали. Не було нічого їсти. Виграбали все, забрали. Було урожай великий. Було у батька і пшениця, і картоплі. За невиконання непідйомних планів хлібозаготівель на українських селян накладалися великі штрафи. Коли у хатах закінчувалося зерно, в людей відбирали м'ясо та овочі. Позбавлені будь-яких харчів, люди були свідомо приречені на голодну смерть. Черв'ячки шукали. З братом шукали черв'ячки, коробочку принесемо, мати на сковороду нам пожарить їх, такі сухенькі зробить. І отим ми питалися. Пішли вже зелень, пішли вже бурячки і гичечка, то вже борщ був хороший. В рік, коли земля подарувала українцям великі врожаї, люди вмирали від голоду. Держава забирала останнє, та значна кількість зібраного псувалася у пунктах загод зерна, на складах, залізничних станціях. Тих же, хто намагався прогодувати себе та родину, чекали криваві репресії. Юридичною підставою для них став охрещений в народі закон про 5 колосків, за яким навіть підбирання з колгоспних полів залишеного врожаю передбачало розстріл. Конячку крали молодші, зарізали, то нам був великодень. Ми вже смакували такими ж ділікатесом тим же. Пережитий біль українського народу передався і сучасним поколінням українців. На генетичному рівні у кожного з нас закладене особливе ставлення до хліба. Часто можна побачити, як випадково впущений на землю шматок хліба шанобливо піднімають, перепрошують та цілують. І зараз я їм їсти, як кусочок хліба мене відкладається. Діти кажуть, мамо, що у вас за кусінь остається? А це так от голодовки в мене, щоб комусь хоч трошечки я оставила. У мене воно зародилося. Не дай Боже нашим дітям таке бачить, щоб раділи наші діти, щоб їм було радісно, бо ми радості не бачимо. Нам не було сміху, одні сльози. Нині Лілія Михайлівна щиро впевнена у силі духу молодого покоління. Та вірить, ніколи знову українці не дозволять жодному ворогу знущатися над українським народом.